Стан двох жінок постраждали унаслідок авіаударів по Запоріжжю залишається тяжким. Напередодні ворог масово атакував місто, випустив по ньому 13 керованих авіабомб. Поранень зазнали 16 людей, серед них підліток і 8-річна дівчинка. Один кап зруйнував цілий під'їзд багатоповерхівки. У приватному секторі на руїни перетворилися 5 будинків, десятки пошкоджені вибуховими хвилями. І більше про наслідки кореспондентка ТСН Кіра Овес розкаже далі. Діра замість під'їзду, розтрощені стіни, балкони та жодного вцілілого вікна. Це багатоповерхівка, в яку влучила ворожа авіабомба. Поруч згарище автівок місцевих. Вони всі спалахнули та вибухали водночас. Зруйновані гаражі. Репнуло, пляка, ті вікна, стекла, все полетіло. І все, шок. Почали горіти машини всі. Сараї. Напередодні близько 6 ранку росіяни атакували Запоріжжя 13 кабами. Били по підприємствах, атакували залізницю та житлові будинки. Коли у вихідний люди ще спали. Проснулись від того, що на мене впала стеля. Ну, гіпсокартон, тому не вбило. Вікон нема, двері пошкоджені, потолок упав, мебель потрощена. Один з під'їздів перетворився на руїну. З-під уламків багатоповерхівки надзвичайникам вдалося врятувати жінку. Її затиснуло між плитами. Рятувальна операція жінки тривала близько 30 хвилин. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання змогли деблокувати жінку і винести її на поверхню. Крім того, вони здійснювали психологічну підтримку, аби жінка не втратила свідомість. Також рятувальники відшукали в одній з потрощених квартир кішку Меган та передали налякану тварину власникам. З сумом дивляться на свої помешкання і ще не знають, що робити далі ці люди. Чоловіку 91 рік. Він пережив Другу світову, мешкає з дружиною на другому поверсі. Їхня квартира, як і сусідні, теж без вікон. Вся засипана склом і уламками. Вся поверхність дивана покрита битими стеклами. На мені теж були. Я так зараз порозчосував, повибрасував. Ворожі бомби поцілили і по приватному сектору Запоріжжя. Зруйновано 5 житлових будинків. Пан Сергій тепер до своєї хати заходить через вікно. Ось у цій кімнаті, де стіни пробиті уламками, а довкола від вибухової хвилі розкидані речі та меблі, спала його 71-річна мати. Швидка забрала її у лікарню. Опіки. Я гасив, а хати нема. Мама зараз в лікарні, їй зробили операцію. Я витягав, надзвичайники через вікно витягали. Пану Сергію, як його сусідам, чиї будинки потрощило авіабомбою, приїхали допомагати родичі та друзі. Картина моторошна, дуже моторошна. Важко бачити, що просто це. Я розумію, що війна там все, ну це реально житловий сектор, частний сектор, де немає ніяких не військових частин, ніяких інфраструктурних об'єктів. Це просто мирний посілок. Розбирати руїни, латати дахи, забивати фанерою діри у вікнах. Роботу тут не початий край. До неї долучені також надзвичайники та комунальні служби. Гарячим супом, бутербродами та чаєм годують людей волонтери. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.